Якщо перший кінофорум був ретроспективний, то цьогорічну кінохвилю цілком поглине сучасне українське кіно. Допрем'єрний показ «Інею», перегляд фільмів, номінованих на «Оскар». Серед фаворитів – «Рівень чорного» режисера Валентина Васяновича. У Тернополі відбуватиметься другий всеукраїнський форум «Кінохвиля». Відкриваємо його 17-го о 17-й годині 2017 року показом прем'єрним фільму «Поза зоною» Нікони Романченко, який був, власне, знятий у Тернополі. Задіяно багато локацій, це був такий своєрідний перший досвід. Сподіваємося, що фільм вразить тернополян, нам він дуже-дуже сподобався. Сам форум проходить під девізом «Кінопрорив». Цей рік, 2017-й, воістину став таким українським кінопроривом, адже з'явилася величезна кількість українських кінострічок, котрі дивують, захоплюють, про які говорить нині вся Європа і весь світ, зокрема. Ми чекаємо в гості 17-го, 18-го, 19-го, зокрема, таких режисерів, як Нікон Романченко, я вже казала, Валерія Сочивець, Катерина Горностай, Володимир Філіпов, Заза Буадзе, також ми очікуємо Андрія Кокотюху, Ігора Савиченко. Тобто буде дуже багато людей, котрі нині творять кіно. Концепція кінохвилі – активний культурний дискурс. Режисери, оператори, актори і глядачі модерують інформаційні панелі, створюючи цікаві дискусії. У програмі форуму – кастинги Алли Самойленко, лекції Оксани Волошинюк, зустріч з Пилипом Ільєнком, адже один з партнерів форуму – Держагентство з питань кіно. Роботи зроблено дуже багато. Ми забезпечили допрем'єрний, прем'єрний показ практично всієї хвилі українських фільмів, які вийшли в 2017 році. Це також дуже багато. Навели мости практично зі всіма найбільш динамічними режисерськими групами, продюсерськими компаніями, продакшенами. Локації кінофоруму у Тернополі – український дім «Перемога», палац кіно і кінотролейбус. Що таке кінотролейбус? Це такий собі умовно пересувний кінотеатр, кіномузей, як хто для себе сприйме. От, там на екрані будуть транслюватися різноманітні трейлери кінофільмів, які будуть транслюватися в наших тернопільських кінотеатрах. Також там буде показано, будуть ролики з того, що в нас уже відбулося в Тернополі. От, хто до нас завітав, які режисери, які актори, яка робота в цьому напрямку йде. Цей тролейбус буде задіяний в зйомках кіно. Хочу сказати, що навесні цього року у нас вже в одному іншому тролейбусі відбулася зйомка однієї кінострічки, прем'єра якої відбудеться під час кінохвилі. А цей тролейбус, що буде задіяний як кінотролейбус, то так само він буде як таким земельним майданчиком. Світлана Шумна, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.